Так, всім привіт. Значить, купив я собі куртку на осінь, весну. Де на такому пакетику. Тут артикул. 0,10, знаєте, колір майка чорний. Я вже маю дві таких куртки. Одна у мене бірюзово-голубовата така, а друга червона з бордовим. Це новіша модель, це вроді 17-й рік, ті в мене вроді 15-й або 16-й рік. Називалися вони тоді Nike Alliance Fleece Line Jacket, якось так. Nike Alliance Jacket Fleece Line, отак, да. Ця моделька називається Nike Team Fall Jacket. Да, Nike Team Fall Jacket. Team, ну, якби, нібито рахується для футболу ця курточка, для тренувачки, для футболістів. В принципі, так і є, тому що коли значок на грудях з правої сторони, з Nike переважно, це футбольні речі. Так, футболки, кофти, там, куртки, да. Але вона ніякої атрибутики немає, і на фотографіях каталожних дивився, що в них в моделі діти дякую навіть просто і в джинсах. Тобто, куртка на флісі. От. Складка флісова. В рукавах повинна бути технологія термор. Принаймні в тих альянсовських моделях була складочка термор. Куртки дуже класні, замки розщіпаються знизу, зверху. Такі тут шви на рукавах, ось так. Рушити так. Манжетики такі. Шейні на замочках. Всередині теж легенький такий флісик. Кармашек в попередніх моделях, карман був тут далі трошки на замочку, тут значок був слуш. Тепер карманчик тут такий на ліпочці. Трошки бюджетна модель, але ліпучечка повністю йде, бачите, повністю. Не так одна, повністю. Замочок. Тут такі стяжки для капюшона. Приємно. Ну, відносно тої моделі можу порівняти, сказати так, значить, фліс чуть-чуть, мені здається, тоньший і якийсь гладкіший, чуть-чуть тоньший. І сам балон у цьому місці, я чую по тій курці старій своїй, що там чуть-чуть товще був, товще, товстіший був матеріальчик, тут тоньший чуть-чуть. Ось така бюджетніша вже там версія пішла. В деяких моделях ще тут знизу пише Storm Fit система. Тут просто. Ну, вона все одно, поки ви не постираєте в машинці, вона буде відштовхувати воду, каплі будуть отак самі стікати по куртці. Ну, класна куртка, всім рекомендую. До речі, ця модель є чомусь тільки в двох кольорах, чорна і темно-синя. Я взяв собі чорну. А ті попередні моделі, там багато кольорів було. Такий фліс. Ну, я цю взяв, тому що чорна не так буде бруднитися, тому що ці куртки трохи брудняються. Затирається тут на кишенях, отут затирається вони, да, такі рукава, зачовгується, знаєте, навіть в машині десь на підлокотник поставити, що воно зачовгується таке. На чорній так не буде видно. Матеріал такий от непростий, я б сказав, він такий. Бачите, мікро, якийсь такий має сипочку ніби. Така куртка. Блін, не знаю, що на відео щось видно. Та ви заб'єте артикул, я напишу в інтернеті. Тут в ютубі знизу напишу артикул моделі. Погуглите і все подивитесь. Я просто розказав суть самої куртки, яка вона. Тобто осінь, весна, супер. Під футболку зараз ходити вечором, вечір вже можна. Тобто два замочки зверху, знизу. Капюшон має досить великий. Хоча я люблю маленький, ну такий середній, в принципі, капюшон, я так сказав. Защіпається вона під горло. Виходить, прикол ті куртки. Це в чому? Одягаєте капюшон, затягуєте тут, защіпаєтесь до підборіддя, на рукаві резиночка, обтягнула руку, знизу резиночка, обтягнула вас, ви повністю захищені від всякого пробування, вітру і так далі. Тобто, куртки дуже класні. Взяв я її по ціні 1750 плюс доставка 86 гривень. Товариш мій завтра собі таку. Так, стяжок всередині немає ніяких, тут же ще раз. Артикул дублюється, модельки. Якочки зроблена в В'єтнамі. Так. Да.
Все, всім удачі. Що ж показати нам флісик який, так? У нас такий флісик. Стяжечки такі. Все, всім пока.